Новорічний ранок на Тисі продовжується. В нас є перші на сьогодні, але, мабуть, вже офіційно останні в 2013 році гості, з чим ми вас і вітаємо. Привіт. Так, привіт. Знайомтеся, це Ксенія Скунс, це Маша Щока і це Саша Стегура. Доброго вам ранку. Ну, крім того, що ми з вами будемо сьогодні проводжати рік, ми ще й навчимося робити з вами обереги. Правда? А хто буде показувати? Хто буде показувати? Маша? Напевно, Маша. Машуня, привіт! Що ти від Діда Мороза попросила? Сонечко моє. Я від Діда Мороза попросила юбку на танці. На танці що? На танці юбку. Ти займаєшся танцями? Ти попросила. Молодець. Ми йому передамо, він сьогодні буде у нас 8:50, ми йому скажемо. Добре? Обов'язково. Передамо. Ну що ж, покажете нам, як робляться обереги? Дівчата, показуйте. Ну, але давайте будемо. Ми згадували зараз події, такі, які трапилися в Ужгороді за 2013 рік. Чим вам особисто запам'ятається рік, який йде від нас? Ну, насамперед, це втіленням багатьох проєктів від Європейської школи. Ми далі розвиваємося, ми далі працюємо. Це як Європейська школа розширює коло своїх проєктів, своїх заходів. Це і тематичні вечірки від Європейської школи, яких у нас вже в цьому році, в 2013 році, було 8. Це літній суперкемп, який прийшов, де діти, там переважно 9, 10, 11 клас, і навчалися, і розважалися, змістовно проводили дозвілля. Це і оберегами різного роду майстер-класи до Нового року, тому ми далі розвиваємося. Але окрім Європейської школи, особисто рік яким для вас був, Саша? Для мене рік був таким досить насиченим. Але мені це подобається, коли є рух, тому що завжди є саморозвиток. Цей рік був дуже урожайним, можна сказати, для мене. Також по навчанню досягла деяких успіхів, відвідала багато вечірок, суперкемп, що мені теж дуже запам'яталося. Також цей рік в Ужгороді, можна сказати, запам'ятався Євромайданом. Розумілося, такі найяскравіша подія. Ну так. І щодо оберегів. Вони, як я розумію, прикрашають ваш будинок. Так. Кожної. Що вони мають символізувати, якщо мають щось? Насправді обереги вони робляться або купуються за 4 тижні до Різдва, не нашого, а от такого американського Різдва. І протягом кожен тиждень на оберіг ставиться свічка, яка символізує якусь певну там духів їхніх чи щось типу того. І вже на Різдво 25 грудня повинно бути на ній 4 свічки, і от більше американці вони вірять, що вони захищають і оберігають домівку, оселю і людей, які там живуть. Машуня, ти сама робила такий оберіг? Сама? А багато часу? А хто тебе навчав? Мама допомагала? Мама допомагала. А хто? Розказуй. Дорослі ще твої... Європейської школи. Так. Ага, зрозуміло. Ну, я розумію, матеріалу тут багато не потрібно. Ні, насправді це все можна придбати, це все легко зробити. Будується такий каркас. Це в основі картон, так? Так, це основа картон звичайний. Потім збирається навіть в Боздорському парку гілля, ялинок різних. Можна такої, можна будь-якої ялинки і зеленою ниткою. Воно все потрошки обмотується і прикрашається різними прикрасами за допомогою клея такого, клей-пістолет. Ну, а далі вже фантазія, можна різні бантики, дзвіночки. Ну, загалом ми маємо відео з Європейської школи, де ви робили ці віночки. Ми зараз наглядно можемо показати нашим глядачам, як вони робляться. Christmas. Merry Christmas. Oh.
Дивовижні речі ви робили. Машунічка, питання до тебе. Як виглядав твій віночок? Чим ти його прикрашала? Я прикрашала його апельсиновими кольорами. Апельсиновими кольорами? Це гарно. Це цим дождиком з правкою. Дзвіночком. А де він у тебе вдома стоїть? Він у мене висить на дверях. А ти віриш, що він захищає твій будинок від різних там злих сил і так далі? Віриш? Не дуже. Ну, але він, мабуть, принаймні красивий, так гарно виглядає. Дівчата, у мене от таке питання до вас. Чому ви, зрештою, почали працювати в європейській школі? Що стало поштовхом до цього? Це, напевно, велика любов до дітей? Неоднозначно так розсміялася. Ну, я думаю, насправді по-різному. У кожного це свої, в когось це можливість розвиватися, в когось це любов до дітей, в когось це якийсь, не знаю, просто інтерес пізнавати щось нове, чимось займатися. Ну, в кожного насправді по-різному. Мені просто подобається європейська школа своєю активністю. Її завжди всюди повно. Я люблю теж бути завжди всюди, щоб мене було повно. І ми в цьому зійшлися, можна сказати. А вже плануєте якісь нові проекти на наступний рік? Щось є в планах цікаве? Так, є декілька проєктів, які ми плануємо в наступному році. Це і продовжити наші тематичні вечірки, які вже в якомусь певному виді переросли в фестивалі мистецькі. Це і плануємо кращий учень року. Тобто багато різних проєктів, будемо по ходу вже. І тут я бачу ще один проєкт випікання. Печиво. Дуже гарного, хочу показати вам. Це хто робив? Розказуйте. Це дітки робили. Дітки робили? Так. Ми ж ти теж спекла таке печиво. Ну і дітки у вас. Насправді вони прикрашали таке це печиво, вони малювали на ньому, а пекли його.
вдома дорослі. А чим малювали? Що це таке? Це спеціальні такі, як це сказати, глазурь. Покрашена, і вона в спеціальних таких тюбиках, як паста, і діти, як фломастерами, малюють те, що вони хочуть. Маш, скажи, на чому тобі веселіше було малювати, на печиві чи на звичайному папері? На печі. Господинька майбутня. Я так розумію, що ви вирощуєте вже майбутніх господинь і господарів. Можливо, так. Ну що ж, дівчата, декілька слів привітань для наших глядачів на кінець нашої розмови. Європейська школа, і ми особисто хочу привітати всіх з наступаючим Новим роком, подякувати минулому року за всі хороші моменти, за всі уроки, і провести його гарно, і побажати в новому році тільки найкращих моментів, найкращих, не знаю, втілення всіх мрій. Всього найкращого. Ми вам також бажаємо успіхів, нових звершень і нових цікавих проєктів в європейській школі. Дякуємо вам, що ви завітали до нас. Я нагадую нашим телеглядачам, що в гостях у нас були Саша Стегура, Маша Щука та Ксенія Скунць. Ну а ранок продовжується вже за декілька хвилин. Ми будемо готувати дуже смачну новорічну страву.